У Липецькій Поляні Хуського району кипить робота. Дорожники проводять цілий комплекс робіт по реконструкції підпірних стінок. Місцеві розповідають, з десяток років, а то і більше, бетонна опора була в аварійному стані. І будь-якої миті могла завалитися. Найбільше були занепокоєні селяни, які живуть безпосередньо там. Адже цілий ряд житлових будинків опинився у небезпеці. Аварійна була давно, може більше як 10-15 років, як вона вже стала аварійною. Ну то чим далі, тим більше вона вже доходила до такого стану, що вже більше не можна було чекати. Ми вже боялися, що буде аварія, будуть проблеми тут. Ми вже зверталися всюди. Ну, слава Богу, ми дочекалися, прийшли робити. Представники місцевої влади підтвердили, що більше 10 років зволікань саме і призвели до такого невтішного результату. І тільки завдяки наполегливості місцевих та розголосу теми у засобах масової інформації вдалося рушити проблему з мертвої точки. Завжди виникали скарги від місцевих людей, які проживають неподалік цієї стінки. Завжди був острах того, що вона завалиться і з нею заваляться будинки, які розташовані на цій стінці. Реконструюють підпірну стінку по обидва боки дороги загальнодержавного значення, що сполучає аж три райони області. Права сторона у нас 66 метрів, а ліва сторона 35 метрів. Відтак роботи фінансуються за державний кошт. Стартували вони ще два місяці тому. Роботи продовжуються. Ви, напевне, бачили, що там вже майже готова одна сторона повністю, друга вже закінчується. Ми нарешті дочекалися всі задоволені роботою і якістю робіт, дуже всі задоволені. Дорожники обіцяють закінчити ремонтні роботи до 1 листопада. Звісно, якщо сприятимуть погодні умови. Ми раді, довольні, що вже роблять, що вже ми будемо спокійні. Но получиться так, що в мене опять проблема буде. Той не доробляють, той, як мені оповіли, що той послідня опора буде, а після тої опори, то йде моя хижа, там видно, що стінка руйнується далі. Ну, а мені оповіли так, що після опори вже не буде ніякого ремонту. Ну, а стінка руйнується. Що я робити? Тож, чи реконструкція підпірної стінки з лівого боку остаточно ліквідує проблему – питання.